Z77 Empower – єдина у цілому світі материнська плата, яка відповідає стандарту OC Certified. Це значить, що кожна Z77 Empower, яка потрапляє до магазину, пройшла найжорсткіший 24-годинний стрес-тест Prime95. Укупі з розігнаним до 4,6 ГГц процесором та водяним охолодженням, цілком без обдуву під системи живлення. Z77 Empower створена на компонентах Military Class 3 – верхівка інженерної думки з привабливою ціною та безпрецедентними можливостями. Тепло увірвалося до наших осель і змусило диміти асфальт на вулицях. А це значить, що над світом знову запанувала любов. І несамовито заверещали коти. Від чого у свіжому випуску Play News лише добрі новиноньки. Сьогодні ми розповімо про красиве волосся Лариси, згадаємо про грандіозну стратегію для вартових псів, пофантазуємо про четвертого асасина і багато іншого. Новому Assassin's Creed уже не потрібно переховуватися від навіжених фанатів, адже Ubisoft офіційно підтвердила, що нова частина Assassin's Creed 4 Black Flag уже в розробці, і нові жертви асасина уже чекають своєї смерті. Також компанія опублікувала перший арт гри, на тлі якого позначено 4 платформи – PS3, Xbox 360, Wii U та ПК. Чутки про те, що цього разу нам доведеться побувати у тілі пірата, підтвердились, як і місце проходження гри – Карибський басейн. Можливо, новому вбивці поталанить знайти прокляте золото. Куба, Ямайка, Багами – всюди нам доведеться побувати. Втім, куди ще занесе нашого героя, можна буде довідатися після анонсу гри, який відбудеться зовсім скоро. Невже розробники настільки захопилися корабельною частиною Assassin's Creed 3, що це виродилося у повноцінну гру? А паркур? Будемо сподіватися, що юбіки свій хліб за наші гроші не дарма під ікру підстелюють. Маєш вдома приставку від Sony? Нарікаєш на ціни? Тоді грати тобі безкоштовно у мультиплеєрну частину Uncharted 3 Drake's Deception. Саме таку можливість мають на меті надати розробники з Naughty Dog. Усі охочі зможуть безкоштовно завантажити мультиплеєр і бавитись аж до 15-го рівня розвитку. З цього моменту у вас буде можливість бавитись як завгодно, не витрачаючи ні цента. Але при цьому не бачачи кооперативної складової гри. А якщо цифра 15 для вас звучить як образа, за допомогою системи мікротранзакцій можна підняти максимальний рівень розвитку персонажа до 25-го або зняти всі обмеження. Максимальний рівень – 75-й. Як ви зрозуміли, це вже не входить у перелік послуг типу «налітай, халяву розбирай». Зараз понад 3,5 мільйони людей награли понад 37 мільйонів матчів. Розпродаж збанкрутілого видавця THQ розпочався близько місяця тому. Але в льоху компанії знайшли стільки прав власності на ігри, що вони досі продаються. На даний момент у переліку непроданих ігор перебувають перша та друга частини Darksiders, Red Faction, Homeworld, Terranium, багато частин Worms та ще десятки ігор. В загальній кількості близько 80. Щоб найефективніше їх продати, THQ поділила їх на 6 лотів. У першому по четвертий будуть ігри, за які компанія прагне урвати добрячий гонорар. З 5 по 6 розмістилися більшість ігор, які були створені внутрішніми силами компанії. У 6-му – ігри за ліцензіями. За словами представників THQ, вони отримали вже близько сотні пропозицій від зацікавлених осіб. Ми певні, що лоти будуть придбані, і навіть є надія, що за кілька років ми побачимо сиквели чи ремейки стареньких і любих нам ігор. Але THQ це нам не поверне. Скільки б банкрути не заробили на своєму провалі. Ну а поки THQ продає останні шкарпетки для списання своїх боргів, компанія AMD квітне, пахне і росте, мов зовнішній борг України. Гігант з вироблення заліза цього тижня представив нову технологію Tres FX Hair, з допомогою якої волосся головних героїв ігор буде виглядати значно шикарніше.
Фахівці AMD і Crystal Dynamics у поті чола дивились на Лару Крофт з Tomb Raider і уявляли не те, як вона рве футболку, щоб перев'язати ще одну рану, а те, як її довгі пасма теліпаються від вітру. Усю можливість Res FX Hair можна побачити на цих скріншотах. Ось тут добре це видно, і ось тут непогано. А ось ця взагалі понад усяку похвалу. Отримати задоволення від ще більшої картинки можна буде на картах сімейства AMD Radeon HD 7000. А хто є власником сучасних карт від NVIDIA, можете не опускати носа. Чи обділять вас цією технологією, ще невідомо. Найбільше від цього нововведення потішаться японці. Адже загально відомо, що половина бюджету будь-якої японської гри витрачається на рендер волосся персонажів. Тепер це буде простіше і масовіше. От хоч зрідка західний світ дбає про Азію. Оскільки ми вже згадали пригодницький екшен Tomb Raider, гріх буде не розповісти вам перші оцінки Лари. Перший огляд гри, опублікований в журналі Games Master, містив досить приємні відгуки на адресу графічної складової гри, за що Tomb Raider отримала 95 балів зі 100. Для того, щоб пройти забавку, журналістам довелось витратити від 10 до 15 годин. Але якщо у вас виникне бажання відвідати усі куточки острова, то будьте готові витратити усі 20 годин. Видовищні епізоди не трапляються аби де і зосереджені в більшості в останній третині гри. Усе, що рецензор хотів спитати у розробників, це як вони збираються перевершити це в сиквелі. Отже, абсолютно зрозуміло, Лара повернулася. Більшість ігрових видань оцінили гру від 85 балів до 100. Тому у нас немає ніякого виходу, як самим її оцінити. І перевірити, чи видавець бува не приплатив головним редакторам авторитетних видань. Незважаючи на усю брутальність Gears of War, навіть її сканують у всіх позах та створюють десятки схожих проєктів, що точно має і матиме вплив на продажі та оригінальність цієї серії. Кріс Перна, художній керівник Epic Game, заявляє, що всі почали копіювати їх, передирати графічний стиль. Ринок заполонили клони Gears of War, що нашкодило оригіналу, і її почали незаслужено звинувачувати в шаблонності. За словами пана Перна, перша частина Gears of War була дуже свіжою, похмурою і брутальною грою, як і було задумано розробниками. А у Gears of War Judgment вони з People Can Fly пішли ще далі, додавши Bloom в руші рендерингу. Тому вогонь та інші речі стали виглядати набагато м'якше і краще. Вони додали в гру ще більше квітів, але змогли дотримуватися темних тонів. Змогли дійсно знову поліпшити візуальну складову нової забавки. На думку Перна, Gears of War Judgment – найкрасивіша частина серії, реліз якої відбудеться 19 березня 2013 року. Компанія EA усіма руками та ногами переходить на нове покоління заліза, а саме на PS4 та Xbox 720, який ще не анонсовано. Під час конференції Morgan Stanley Technology Media and Telecom голова по технологіях EA Раджа Танежа заявив, що вони ще ніколи не були так готові до нового консольного циклу, як зараз. Також він додав, що нові консолі у 8-10 разів могутніші, ніж нинішнє покоління заліза. А це великі можливості для розробників. Портування потужних ігор буде уже не таким довгим процесом. Те, що раніше займало місяці, тепер здійснено за лічені дні. Божиться Раджа. Також стало відомо, що на E3 2013 покажуть багато анонсів цієї компанії. Зокрема, Need for Speed, FIFA та новий Battlefield. Останній, за словами Раджи, вийшов як цукерочка. Я бачив новий Battlefield, він вражаючий. Просто дивно те, на що здатна уява розробників при таких ресурсах. А вже ж, коли аудиторія невибаглива, її й задовольняти легше.
А поки EA перелічує усі ігри, що вона анонсує на E3, Ubisoft планує надзвичайну стратегію для Watch Dogs, з допомогою якої мають намір скласти конкуренцію GTA 5. Величезним ударом по прибутковості нового викрадача тарантасиків має стати HyperConnect і мультиплеєр. Останній ми могли помітити на презентації PlayStation, тільки не усі зрозуміли, що це був він. Джонатан Морін, креативний директор гри, зазначив, що суть Watch Dogs полягає в гіперз'єднанні. Для нього це означає підключення завжди і скрізь. Тому інші люди теж перебувають у грі, коли хочуть. Вони можуть бути в грі, і ви навіть не помітите цього. Чужі можуть заглянути до вас і в самітному проходженні, і в мультиплеєрі. Це навіть не зовсім асинхронність, це скоріше реальність. Також у планах Ubisoft зробити з Watch Dogs найбільший франчайз видавця і навіть перевершити Assassin's Creed. Що ж, будемо сподіватися, що успіху чужих вартові пси не повторять. І ми отримаємо хоча б половину з обіцяного і показаного, після чого несамовито зафанатіємо від забавки. Скінчився лютий, скінчився і конкурс «Танку люди», який ми проводили спільно з інтернет-магазином «Hobby World». У велетенському потоці листів від фанатів World of Tanks і просто активних людей ми відшукали одного, найнаполегливішого. Ним виявився містер Сіраф, який помітив на сайті «Hobby World» аж 41 логотип танчиків, ставши беззаперечним лідером змагань за металеву модель справжнього танка «Черчилль». Танк до переможця вже виїхав. З чим його і вітаємо, а усім іншим радимо не втрачати виявленого запалу та продовжувати приймати участь у наших конкурсах, у яких буде ще чимало подарунків. Разом із зимою закінчився черговий етап постійно дійсного конкурсу «Скріншот місяця». Цього разу переможцями стали: перше місце – Uncle V за світлину з Dead Space 3, друге місце – Пупкін за світлину з третього Крайзиса, третє місце – Рінуар за світлину з Fuel. Редакція PlayUA вітає переможців і бажає класних ігрових вражень і чудових скріншотів у майбутньому. Додатковий приз отримає автор світлини, яка рівно через тиждень матиме найбільше лайків у відповідному альбомі нашої групи ВКонтакті. Посилання на альбом знайдеш в описі до цього відео. А ми нагадуємо, що PlayUA постійно шукає нові таланти. Якщо ти захоплюєшся іграми і не байдужий до української мови, якщо вмієш писати новини чи огляди, монтувати відео або озвучувати, то можеш приєднатися до PlayUA, команди порталу справжнього геймерського духу. Фух! Основний масив новин переказав. Залишилося пробігтися по коротеньких новинясиках. Студія Square Enix подала заявку на реєстрацію торгової марки Deus Ex Human Defiance. Офіційних заяв про розробку чи навіть анонс нової гри студія не дає. Можна вірити, що це продовження Human Revolution, а можна просто подумати, що це версія для Wii U. Цього тижня було опубліковано другий трейлер StarCraft 2 Heart of the Swarm, де нам ще раз показали Керріган злу та з великими руйнівними планами на всесвіт. Компанія Blizzard ще раз довела, що доброякісні ролики у неї виходять, хоч і не так часто, як хотілося б. Глянути, відчути та поринути у цей світ можна буде 12 березня. Стратегія Command & Conquer отримає неперевершену якість на рушії Frostbite 2, лайв-сервіс, повноцінну RTS-пащину від минулих серій, а саме будівництво бази, юнітів, збір ресурсів, бій. Ігровий процес можна побачити в ролику з першими відомостями про гру. Компанія Bohemia Interactive, розробник Arma 3, оголосила, що 5 березня можна буде глянути альфа-версію забавки, що буде доступна у Steam. Вона буде обмежена в контенті і просторі, проте постійно оновлюватиметься. І приєднатися до неї можна буде аж до бета-тесту гри, який очікується навесні цього року. Мало реалізму в Crysis? Спробуйте мод для підтримки окулярів віртуальної реальності нового покоління Oculus Rift. Як це виглядає збоку, поки що не видно. Втім, модери запевняють, що мод функціонує добре, але він ще не закінчений. Оце і все на сьогодні. То був Play News. Балакав Сновида. Підписуйтеся, ставте лайки, виходьте весну зустрічати і затямте. Життя – це не ігри. І лут з трупів краще не збирати.